Друзі, доброго ранку! Рада знову бачити вас на моєму каналі. Мене звати Іра. Хто вже раніше дивився моє відео, то ви трошки знаєте, як я живу. І я вам розкажу сьогодні, як пройшов мій минулий тиждень. Надіюсь, у вас все було добре. У нас так. Ми трошки відпочивали, трошки їздили на природу, на шашлики, в парку гуляли. Ну і це був звичайний робочий тиждень, коли всі на роботі. Коли змінами міняються, то я, то чоловік, деколи навіть важко зустрітися разом, деколи важко знайти час, щоб вдома поприбирати. Але з мого відео ви вирішите, напевне, що я тільки те й роблю, що відпочиваю на природі. Ну, трошки такого було, так. Але насправді це був досить важкий тиждень, повітряні тривоги, то вдень, то вночі. Було нароблено багато біди, і я щиро співчуваю всім тим, хто стикнувся з цією бідою. Отже, йдемо далі. Відкрився новий магазинчик з солодощами, і роблячи покупки, я зайшла подивитися, що тут є гарного. Насправді вибір дуже великий. Я от люблю таке, всякі тістечка, на вагу можна собі взяти багато всього різного. От, дуже гарно. От, тільки гляньте, маленькі печерички, так мило виглядають. Я збираюся приготувати овочеве рагу. Я підготувала м'ясо, порізала невеличкими шматочками. Спершу я його злегка відварюю в киплячій воді, щоб прибрати різну піну. І після цього його потрібно буде прополоскати в холодній воді. Також я використовую залишки заморожених овочів із морозилки. Скоро потрібно буде наповнювати її чимось новим, а в мене тут ще болгарський перець, морква. Я зразу заморожую їх порізаними або, так як у випадку з морквою, потертою, щоб потім було дуже значно легше. Було просто витягнути із морозильної камери, відрізати потрібний шматочок і зразу його використовувати в приготуванні їжі, навіть не чекаючи, поки воно розморозиться. Вода закипіла із м'ясом. Першу воду я зливаю, прополіскую м'ясо, набираю нової води і вже тепер можна починати його насправді готувати. Паралельно я закип'ятила воду, щоб відварити брюссельську капусту. Вона така гарна стає, зелена, коли тільки випадає в воду. Злегка воду підсолюю і чекаю, поки вона закипить. А тим часом далі готую овочі для рагу. Нарізаю цибулю, картоплю. В мене ще також залишилися помідори і один кабачок. Вже такої не першої свіжості, але до рагу він чудово підійде. Після нарізання я картоплю ще додатково промиваю під проточною водою, щоб змити залишки крохмалю. Тепер можна вийняти брюссельську капусту. Навіть якщо вона ще не зовсім готова, це не страшно, тому що потім вона буде доготовлюватися вже в самому рагу. Я її просто розріжу на кілька кусочків. А цю воду не виливаю, а в ній хочу бланшувати помідори, щоб потім легенько зняти з них шкірку.
Тепер, коли закипіла нова вода із м'ясом, можна додавати решту інгредієнтів. Картоплю, цибулину, заморожений шматочок моркви. Також додаю сюди трошки солі, щоб було смаку, перець горошком, духмяний перець, лавровий листочок і трошки приправи. Її готує моя мама, намішує туди різних спецій і додає чеснику. Вона за складом трошки волога, але дуже гарно підходить до супів. І ось тепер уже знімаю шкірку з помідорів і їх нарізаю. Коли картопля вже майже приготувалася, я додаю кабачок, нарізаний кубиками, болгарський перець, який попередньо трошечки розморозила. І тепер також можна додати брюссельську капусту і порізані помідори без шкірки. Все це потрібно гарно перемішати і можна під кришкою доготовлювати далі. Далі додаю мелену паприку, чорний мелений перець, карі негострий і куркуму для гарного кольору, сушену селеру, тут у мене паста з подрібненої зелені і чеснику і кілька ложок сметани. Загущую рагу розведеною на воді праженою мукою. І ще також додаю трошки подрібненого сушеного чеснику для гарного запаху і смаку. І також ще додаю замороженої петрушки. Вийшло дуже смачно. Ви також обов'язково спробуйте. Додаю сушені сухарики і можна пригощатися. Смачного вам! Сьогодні збираюся приготувати картопляні деруни. Ми вдома дуже їх любимо. Для цього я на дрібній терці натираю картоплю і потім також її прополіскую у воді для того, щоб змити залишки крохмалю. Тепер, коли картопля віджата і готова, я також віджимаю воду із попередньо розмороженої моркви і заморожених кабачків. Я їх заморожую невеличкими отакими шматочками в натертому вигляді, щоб зимою можна було собі виймати і також готувати кабачкові деруни. Отже, залишки води я віджимаю і тепер уже можна розпочинати приготування.
Додаю залишки сметани, залишилось удома всього кілька ложечок. І додаю також сюди приправи, в складі якої є суміш перців і подрібнений часник. В окремій ємності збиваю до однорідності яйця, щоб потім вони краще розійшлися в суміші овочів. Тепер додаю сіль, чорний мелений перець і перемішую до однорідності. Вирішила додати ще кілька ложечок майонезу, щоб суміш була більш такою м'якшою. І тепер можна додати кілька ложок просіяного борошна. Вже аж наприкінці замісу згадала, що хотіла додати ще сушеного часнику. Забула. Додаю ось тепер і знов замішую до однорідності. Ще покажу вам трошки нашої прогулянки в Стрийському парку. Тоді була дуже гарна сонячна погода, багато людей відпочиваючих, і ми також відволіклися від наших звичайних буденних справ.
Друзі, дуже дякую, що були зі мною в цьому відео. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, залишайте ваші реакції, я вам буду за це дуже вдячна. Гарного вам тижня і мирного неба над головою. Зустрінемось в новому відео.